танк скрився за, ну, так вимовити, порослі, і мені прийшлося вийти в поле. В поле, там, де за 200-250 метрів знаходяться орки. Кулеметом, мабуть, вони також були в шоці від моєї просто наглості, називаємо це так. Це військовослужбовець протитанкового батальйону Збройних сил України Сергій Лаврик. Боєць розповідає, як поцілив у ворога з джавеліна. Мені вдалося вистрілити, мені вдалося його вразити. Танк знаходився недалеко від мене, там 300-400 метрів, але в цьому басейні була позиція піхоти. Він став десь на відстані десь, ну, 30-50 метрів. Що таке з 50 метрів танк буде стріляти? Це воно з піском стане. Впродовж військової служби на Донецькому напрямку чоловік спалив 3 танки та 1 бойову машину піхоти. Пошла радімоя, палию. Дванадцятого листопада неподалік селища Піски Сергій отримав поранення. Обстріл був мінометом. Да, міномет попав, потрапив в наш басейн, де ми знаходились внутрі. Да, і уламки попали, на жаль, ну, мені в коліно. Ну, я вважаю, що мені навіть пощастило. А хлопцю моєму напарнику, який займається, як сказав вже, квадрокоптерами, дронами, воно попало в голову, на жаль. Виносили мене під обстрілами також до десь метрів 700 кілометр було, що мене несли. Це уламок якраз у кістці. Сам уламок, да, він розкрошив кістку, де от нижня кістка, ну, голінь вона називається, і відколов, розкрошив, тобто він без можливості восстановлення. Тобто там частину брали, та пісок з кісток. Нині у нозі бійця 5 гвинтів. Їй вставили лікарі для того, аби закріпити уламки кісток для найкращого зростання. Воно буде зростатися перші 3 місяці основного зростання, взагалі говорять на 1,5 роки це. Потім, в принципі, якщо є бажання, їх можна зняти. Зараз у мене етап реабілітації – це розробка коліна, а то єдине, що у нас проблема в Запоріжжі – важко знайти апарат для розробки коліна. Його тільки потрібно покупати. Я зараз намагаюся достучатися трошки до наших, може, волонтерів. От є він в бувшому ужитку варіанті 66 тисяч. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя. А скільки?